Вітаю вас. Передача «Актуальне інтерв'ю» в ефірі телеканалу «Вінниччина». Гостя нашої студії – Ольга Задорожна, директор департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації. Звісно, говорити будемо про здоров'я, тому що ця тема зазвичай викликає неабиякий інтерес у всіх вінничан і взагалом в українців. І вітаю вас, пані Ольга, в нашій студії. Добрий день і добрий день, шановні глядачі. Нещодавно ми провели 23-й рік, але згадаємо, яким він був для медицини Вінниці. І хочеться заакцентувати на темі ментального і психологічного здоров'я українців. Тому що за статистикою міжнародних організацій, 14 мільйонів – це на літня статистика, можливо, вже збільшилась цифра, українців потребували психологічної допомоги. Як у нас на Вінниччині вдалося надати допомогу і розвивати цей напрямок? Я не буду вас загружати тим, шановні глядачі, скільки програм, скільки розроблено заходів і всього остального. Ми ж управлінці, і ми маємо цим займатися безпосередньо. Ми будемо говорити про те, що зараз відбувається в плані ментального здоров'я. Насправді, напевно, що кожен із нас сьогодні потребує психологічної допомоги в різних ракурсах. Це може бути самодопомога, це може бути спілкування з друзями, з близькими, з рідними. Тому що ми всі сьогодні залежимо від засобів масової інформації, ми проглядаємо інтернет зранку, днем і ввечері, ми бачимо ті новини, які відбуваються у нас на сході, на півдні, ми чуємо про прильоти, і це не покращує наш моральний і психологічний стан. Тому для себе ми визначили чітко, що 23-й рік має стати роком і реабілітації, і ментального здоров'я. Максимально все, що може зробити галузь охорони здоров'я, це підготовити відповідних фахівців. Тому що до воєнний період акцент на психології і підготовки фахівців з психологічних напрямків надання медичної допомоги фактично не був в пріоритеті. І це були одиниці, які працювали в наших закладах охорони здоров'я. Це була онкологія, це був паліатив, це могли бути якісь інші варіації, але... Коли ми поставили перед вибором, де взяти таких фахівців, ми звернулися до міжнародних інституцій, тому що наші вузи готовлять їх в дуже обмеженій кількості. А нам треба було масово покрити всіх медичних працівників, які працюють сьогодні з військовими пораненими, з цивільним населенням, яке постраждало від військових дій, з внутрішньо переміщеними, які всі потребують психологічної допомоги, незалежно від того, він був прямо в зоні бойових дій, він виїжджав з окупації, чи він був при фронтових зонах. Тому Всесвітня організація охорони здоров'я, ЮНІСЕФ і USAID нам допомогли в цьому, розробивши таку дуже чітку програму Image Gap, які запропонували пройти всім лікарям сімейної медицини первинки, тому що це перший дотик до пацієнта і перше спілкування, і це родинний сімейний лікар, який знає чітко, що відбувається в сім'ї і де потрібна його підтримка. І якщо на початку, коли ми починали, їх було всього 100 лікарів і медичних сестер, які пройшли таку програму. Це програма, яка була розроблена європейськими інституціями з особливістю опором для саме України, тому що ми переживаємо дуже страшні лихоліття нашого становлення. І абсолютно безкоштовно це були і онлайн, і офлайн заняття, це були модулі, це були здачі екзаменів і отримання сертифікатів міжнародного зразка. І сьогодні ми вже маємо 1205 підготованих фахівців, біля 500 – це були медсестри, і більше 600 – це були лікарі загальної практики сімейної медицини. Які готові надавати допомогу, так, і надають абсолютно її, так? Готові по європейським стандартам. А от наступне запитання – а наскільки українці зараз охоче є запит на цю допомогу? Тому що я знаю, що наша ментальність не завжди дозволяла звертатись до психологів. Що змінилося за ці 2 роки? Змінилося кардинально. Люди шукають хорошого психолога. Є іще стигма у нас, да, психіатрія і психологія, і треба їх дуже чітко розрізняти, тому що між ними є дуже велика грань захворювання уже хворих, які страждають на психічні захворювання, і людей, які потребують психологічної допомоги. І ми попитались достукатись до населення, що психолог – це нормально, це точно так же, як і сімейний лікар, тому і підготовлений сімейний лікар, який може з вами психологічно підготовано поговорити, знайти вашу проблему і намагатися вирішити
Але психологія – це комплексний підхід. І сам лікар ніколи не зможе допомогти в повному обсязі. Йому треба буде підключати певних фахівців, в тому числі і реабілітологів, в тому числі і соціальних працівників, можливо. Тобто вирішувати комплексно проблему окремої родини. І Міністерство охорони здоров'я і програма «Першої леді» допомогли нам в тому, що це було підкріплено відповідним фінансовим ресурсом. Тобто навчання безкоштовно, але далі за надання психологічної допомоги населенню наші центри сімейної медицини отримують кошти по окремому пакету. І якщо в 2023 році, уже після того, як ми провели певну підготовку, було законтрактовано 26 закладів сімейної медицини, а нагадаю, їх у нас 60, то на сьогодні очікують підписання договору, і ще триває процес контрактування 45 закладів охорони здоров'я із 60. Це дуже класно. Це велика, це досить потужна цифра. Це то, що медики повірили в це, що можна це робити. Тобто фактично кожному вінничанину, мешканцю області, в тому числі ветеранам, військовим, доступна психологічна допомога. Да. Одним із важливих напрямків роботи медичної сфери, який був важливим у 23-му і 24-й, це реабілітація. Якою є програма? Наскільки знову ж вона знову підсилена фінансово? І де з'являються нові реабілітаційні центри? Я читала ось про Жмеринський, що це не тільки Вінниця, знову ж таки, що кожна громада працює в цьому напрямку. Реабілітація змінилась теж кардинально. Якщо говорити про реабілітацію, то і психологічна допомога – це одна із складових реабілітаційного процесу. І, опять же, це комплексний підхід, тому що реабілітувати після медичних втручань або якихось медичних лікування, там проведення, реанімації – це одне, а далі повернути людину в соціум – це вже не тільки медицина, це і соціальна сфера, і професійна сфера, і освітянська сфера, це інклюзивне навчання, якщо комусь потрібно, це облаштування побуту такої людини, яка має уже певні проблеми зі здоров'ям і має інвалідність. Реабілітаційна допомога, згідно міністерству, постанов Міністерства охорони здоров'я і концепції розвитку реабілітації, а є ще й закон України прийняти про реабілітаційну допомогу, є пріоритетом для закладів багатопрофільних. Чому? Тому що у всьому світі реабілітація починається не після того, як пацієнта виписали лікарню, а в той момент, коли він поступає з приймального відділення, до нього вже має підключатися реабілітолог і вести його в реанімації, постреанімаційний період, постопераційний період. Тому що оці важливі перші дні перебування пацієнта в лікарні, коли вже чітко визначений діагноз, дозволяють провести активну реабілітацію і повернути його до суспільного швидко життя, зреагувати, а не зайти в глибоку інвалідність. Це дуже важливий етап, тому і потрібні багатопрофільні лікарні. У нас таких реабілітаційних відділень близько 14, але вони всі різні. Особливо хочу підкреслити, що це цікавий напрямок розвитку для кластерних лікарень. У нас їх 7, є спроможна мережа. І от в районах ми дуже довго вели перемовини з місцевою владою, тому що без місцевої влади неможливо зробити те, що зробили зараз ми за рік. Тобто тільки це має вчора бути бажання громади, конечно, запит громади, да, так? Да. Угу. Тому що навіть наші захисники і захисниці, вони ж повернуться не безпосередньо в обласну лікарню Пирогова, да, якщо вони навіть пройшли там лікування чи в МКЛ Шемеде. Чи додому повернуться. Вони повернуться додому. І там їм треба буде надавати реабілітаційну допомогу і продовжувати, тому що це довгий процес в часі. Тільки вчора ми бачили дуже гарну новину. Мерія Могильов-Подольська і лікарня інтенсивного лікування Могильов-Подольська створили сучасне реабілітаційне відділення. Ми дуже вдячні за таку підтримку у галузі охорони здоров'я. Жмеринка рухається в цьому напрямку. Ми були на підписанні меморандуму в Ладижині, де підключились спонсори, і Дітек передав у власність лікарні свій санаторно-профілактичний заклад, який знаходиться на березі дуже гарного мальовничому Ладижинського водосховища, в якому буде створено сучасний реабілітаційний центр. Це дуже класні напрямки в рухі. І обласна лікарня Пирогова. Сьогодні там є реабілітаційне відділення, одне із кращих.
але у нього не дуже гарні умови, нам просто там не вистачає приміщень на ту кількість пацієнтів, які там знаходяться. Пані Ольго, є два моменти, які важливі щодо реабілітації. Це абсолютна безбар'єрність, зважаючи кількість наших ветеранів, кількість тих людей, які мають ампутовані кінцівки, ну і інших людей з інвалідністю. І, звісно, технологічне забезпечення, техніка, медичне, точніше, забезпечення, воно має бути, якщо сучасні приміщення, якщо сучасні послуги, якщо це настільки активний затребуваний напрямок, де взяти? Коштів сьогодні, я розумію, обмаль. Як вирішують ці питання? Звідки медичне обладнання і наскільки воно сучасне, відповідає європейським світовим стандартам? Два питання в одному. Да. Знаєте, про що хочу сказати? Коли ми починали реабілітацію, вона ж починалася ще до війни. І з'явилися пакети в Національній службі здоров'я, які фінансували цю реабілітацію. І нею зацікавились фактично всі заклади охорони здоров'я. Просто не треба проводити якихось складних оперативних втручань, да, і ми собі йдемо по етапам реабілітації. Начали закупляти обладнання фітнес-центрів, да, спортивне обладнання для реабілітації. Но це зовсім інше. Медичне обладнання, сертифіковане медичне обладнання для реабілітації відрізняється кардинально від того, що пропонується в спортивних комплексах, ну і фітнес-центрах. Тому наші заклади почали дуже глобально про це задумуватись, тим більше, що це вимога. Це є проблемою, чи це є просто питання, які вирішуються? Питання, так, да, це є питання. І ті заклади, які сформували реабілітація, починається не з обладнання. Реабілітація починається з формування команди мультидисциплінарної. Це лікарі фахівців. ФРМ, да, реабілітологи, ерготерапевти, асистенти ерготерапевтів, помічники і так далі. Це ціла команда, в якій входять іще декілька психологів обов'язково і лікарі по профілям, наприклад, неврологія, травматологія, хірургія, педіатрія. Цікавий напрямок досить дитячої реабілітації. І тому зараз, от подивившись на те, в яких приміщеннях знаходиться в обласній лікарні Пирогова, да, в новому хірургічному корпусі, але там замало місця. Ми для себе визначили, у нас стояв один із корпусів пустих, проведені були певні роботи, 60% готовності. Сьогодні проект запускається вже в цьому році. Там же на території Пироговки, так? На території Пироговки розбудова сучасного реабілітаційного центру в два поверхи з амбулаторним, з стаціонарною реабілітацією, з огромними залами. Ну, в общем, дуже сподіваємося, і з безбар'єрністю повною, і так? Повною безбар'єрністю. Сподіваємося на реалізацію до кінця 2024 року. Ну і центр рекавері, який створився в 2023 році, це наша, в народі говорять, Чорнобильська лікарня. Да, сьогодні це центр надання зразок допомоги, да, ветеранам війни і Чорнобильському контингенту населення. І фонд Пінчука, який активно включився, дозволив нам створити там на невеликих площадях, але дуже потужний і класний центр. Рекомендую його як фахівець. І думаю, що там дуже потужна іде реабілітація. Він гідно буде. Ну і тоді кілька слів про команди, які створюються, бо це найважливіше, як ви і зауважили, про команди реабілітологів. Що це за фахівці? Де вони проходять навчання? Тому що це ж потрібно оновити. Сьогодні методики і всі засоби, напевно, що змінюються. Є щось стале, є основа і, напевно, що з'являється щось нове. З цим на початку було дуже складно. По-перше, війна. По-друге, багато закладів було вишив релоковано, які готовили до цього невеликі кількості таких фахівців. По-третє, для того, щоб інші заклади, а це виключно медичні заклади для підготовки медичних фахівців, але там є і фахівці-реабілітологи, які можуть готуватися і в інших немедичних закладах, просто їх мало в команді таких фахівців, в основному це медики. Їм треба було заключити договори, їм треба було розробити навчальні програми певні і підготовити такий процес. Тому трошечки він не встигав за розвитком реабілітації у нас в області, безпосередньо і в інших регіонах. От, таких закладів сьогодні є вищий в медицині близько 6. Готовиться наш медичний університет для такої роботи. Я думаю, що в цьому році їм вдасться запустити курс, процес так, навчання, курс. Да. А для медичних сестер ми іще в 22-му році розробили освітні програми, попросили ліцензію Міністерства охорони здоров'я, центр післядипломної освіти середніх медичних працівників, які працюють на базі Вінницького медичного коледжу, готовить
ерготерапевта і помічників реабілітолога. Будь-яка медична сестричка будь-якого закладу може пройти курси спеціалізації 3-4-місячні, отримати диплом і стати дипломованим спеціалістом в реабілітації. Там черга вже на рік. Це краще оплачується фінансово? Однозначно. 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 Тому зацікавлених, тому може бути конкурс, відбір на кращих, тому що це надзвичайно відповідально, особливо совершенно працювати з нашими військовими. Кожна людина потребує уваги, але в нас є ще наші військові, які потребують її особливо. І я зрозуміла, що ви зважаєте на безбар'єрність, і звісно, що сьогодні все відповідає нормам саме таким. Ще одне захворювання, їх є кілька, від яких потерпають найбільше люди, і смертність висока – це серцево-судинні захворювання, і оце місячник раку шийки матки, січень. Угу. І якщо не помиляюсь, то більше, десь орієнтовно 3 тисячі за 22 рік була захворюваність, і більше 40 жінок померли саме внаслідок цього захворювання. Я розумію, що зараз складно підтримувати всі програми, але те, що стосується онко, є якісь спеціальні програми, які підтримують хворих? І якою є профілактична робота, інформаційно-профілактична? Тому що важливо те, про що ми говоримо, попередити, профілактувати. І тоді легше буде лікувати зрештою. Це ще не вірно. Сьогодні у нас онкоцентр дуже потужно розвивається. Там змінився керівник і змінились підходи до організації лікувального процесу. І мені дуже імпонує те, що зараз відбувається в онкоцентрі, де поступово, не дуже швидко, але швидко змінити систему неможливо. Є безпрецедентна за 22-й і 23-й рік підтримка Міністерства охорони здоров'я в напрямку онкології. Це фактично день в день поставки медичних препаратів хіміотерапії. Сьогодні я хочу сказати, що ми забезпечені першою, другою лінійкою хіміотерапевтичних препаратів в повному обсязі. І наразі на рівень департамента кардинально просто зменшилась кількість заяв, прохань про те, що не вистачає хімії, що просимо знайти препарат, там просимо закупити. Да, є якісь досить дороговартісні, це рідкісні препарати при рідкісних формах рака, але якого є десятки і десятки видів. Нам дозволило зробити спрощену систему перерозподілу. Ми звертаємося просто до інших регіонів, і, можливо, десь у когось є один, два, три флакони, вони з нами діляться, ми потім їм відшкодовуємо це все, але це можна зробити протягом 3 днів, наприклад, якщо цей препарат взагалі існує в Україні. Міжнародні спонсори. У 22-му році у нас було декілька поставок окремих, хай невеличких, але хіміопрепаратів, тому що це в Європі складно перевезти через кордони, є свої складності. Тобто над цим ще потрібно працювати на рівні України, на рівні держави, так? І гуманітарна допомога надавалась така. Про рак шийки матки. Отут можна похвастатись тим, що ми активно працюємо в грантах не тільки заклади нашої охорони здоров'я, а й департамент. І сьогодні ми виграли грант по допомозі жінкам України в рамках профілактики рака шийки матки. Це безкоштовні обстеження, безкоштовні тести, безкоштовне цитологічне дослідження і навчання фахівців цим методикам просто з рівня сімейної медицини, медсестер і лікарів сімейних і спеціалізованої медичної допомоги, акушер-гінекологів, жіночих консультацій. Вона активно розвивається. Ми вже об'їхали фактично всі райони області, визначили для себе декілька, з якими ми будемо далі працювати. Для себе я зрозуміла одно, що наші жінки починають дбати про своє здоров'я, тому що в одному районі після обстеження жінок певного віку ми виявили близько 10 захворювань на рак. Це після 50, 40 чи взагалі різного віку жінки? Різного віку, абсолютно. Спочатку ковід, потім війна. Це ми перестали дбати сьогодні про своє здоров'я, от слово наскільки взагалі. Наскільки допомагають, я знаю, що на Вінниччині дуже активно працюють мобільні бригади, які якраз і проводять обстеження. Як вони працюють? Кілька слів буквально, і наскільки, в яких, чи всіх громадах, чи це окремі громади? Це лікарі без кордонів.
Це міжнародний медичний корпус, це Червоний Хрест, які з самого початку війни, розуміючи, які навантаження йде на взагалі систему охорони здоров'я, тобто ми взяли на себе військових, ми взяли поранених, ми взяли внутрішньо переміщених, а от осталися люди, ті, що в громадах, да, не завжди можна достукатись, дойти. І вони нам допомогли в тому, що створили такі мобільні бригади, мобільні пересувні лабораторії з залученням і наших фахівців, вузьких спеціалістів, і об'їжджають самі дальні так? громади. Да. Вони завжди питають, в яку громаду краще поїхати, розуміючи кадровий голод і кадрову ситуацію там в тій чи іншій громаді, ми їх просимо там чи Чернівка, віддалені райони, Піщанка, там Аратів, Липовець, де сьогодні є певні проблеми, але краще туди виїхати, чим тут десь в Вінниці розгорнути палатку і вони допомагають вашу виявити в тому числі і онкозахворювання, да, і у жінок, і у чоловіків, тому що чоловіки також страждають на такі захворювання. І про гарячу лінію, якщо не помиляюсь, то більше 5000 дзвінків надходить ДОМСЕК прикладом, і, напевне, на вашу гарячу лінію і інші питання. Які, з якими найбільше питаннями звертаються вінничани, з якими проблемами? Вінничани – це мешканці Вінницької області. Наскільки активною є реакція на ці дзвінки і як вдається реагувати швидко на якісь виклики? Якщо говорити про МСЕК, то взагалі в системі охорони здоров'я в останні роки найбільше звернень – це дійсно був МСЕК. Дійсно був МСЕК. Ми переформатували їх роботу. Якщо ви побачили, вони вийшли в активний громадський простір і стали начали активно комунікувати. Так. Да. Ми їм запропонували все ж таки зустрічі з пацієнтами, попередні консультації для того, щоб потім несподіванкою для пацієнта не стало призначення чи не призначення групи інвалідності. Але перед цим була проведена певна робота, і навіть я хочу сказати, що підключено сюди було і Міністерство охорони здоров'я, проводились перевірки, перехресні перевірки з іншими регіонами. Не тільки у нас, по всій Україні, тому що маса скарг саме йшла на МСЕКи. І в результаті таких перевірок ми вже озвучували, і зараз вже є заключений звіт, повністю змінилась один із МСЕКів, поміняли кадровий склад і звільнили керівника цього МСЕКа. По це наслідок і звернень в тому числі. Совершенно вірно, да. Це реакція була. В першу чергу вивчалися звернення громадян, на які із МСЕКів йшло найбільше скарг. Це було основою до того, щоб зайти щоб в цей МСЕК і подивитися, змінювати що там робиться. Саму систему роботи. Да. Ви згадали про кадри. Звісно, медики, лікарі – це найцінніші кадри, продемонстрували свою відданість професії і під час ковід, витримали цю хвилю і продовжують боротися з різними видозмінами ковід і грипом, вірусами, які бушують. І, звісно, сьогодні це більша кількість населення звертається за допомогою внаслідок, знову ж таки, стресу, в тому числі і наші ветерани. Я знаю, що ви самі згадали, що території віддалені громади потерпають від браку саме лікарів, ну і медичних сестер. Я знаю, що працюють лікарі досить таки поважного віку. Це про професійність, але, можливо, не завжди вони можуть достатньо віддати сил пацієнтам і своїй роботі. Як можна стимулювати сьогодні молодих, талановитих, щоб вони також так само повноцінно надавали допомогу ближче до громад, там, на тих територіях? Тому що з Вінницею все нормально, тут все спокійно, тут всі кадри, тут всі таланти. Немає. Так, вакансій немає. Але як можна все-таки, щоб були професійні, молоді, талановиті, ті, які навчаються, бо сьогодні медицина – це постійне навчання, це просто кожного дня якісь виклики і щось нове. Чи є якісь задумки, є якісь проекти, програми? Дивіться, з початку війни, з 22-го року, у нас мобілізовано було в лави ЗСУ більше тисячі медичних працівників. Звісно, в тому числі нас, медсестер, жінок, чоловіків. І жінок, і чоловіків. Хтось пішов добровольцем, багато було таких. Когось призвали, мобілізували, і вони безвідмовно пішли працювати. І зауважу, що це ще не кінець, звісно, і будуть ще призиватися. Да. Ми вже створювали тут на території Вінницької області іще військові медичні угрупування, да, і відкривались нові центри, яким треба було насиченість кадрами, і де вони брались. Вони бралися з цивільної охорони здоров'я, більшою частиною, да, були свої військові медики, але треба було поповнювати ресурс. Тому ми дійсно зараз потерпаємо, кадровий голод дуже страшний.
Самі дефіцитні професії стали – це хірургія, це продовжує бути анестезіологія. Ми в ковіді, пам'ятаєте, інфекціоністів шукали і робили із будь-якого спеціаліста інфекціоніста. Досить успішно. Сьогодні нам потрібні травматологи, нам потрібні нейрохірурги, нам потрібні судинні хірурги. Неврологи. Трансплантація розвивається, да? Трансплантологи, тому що вже зроблено стільки, ми в п'ятерці лідерів по трансплантації, і нам треба розширяти кадровий склад, тому що зростає потреба, люди повірили, є реальні віддача, тільки за 23-й рік було спасено більше 20 життів, це зроблено 16 трансплантацій, в тому числі 13 нирки, там дві печінки, одне серце. Тобто це люди, яким дали шанс на життя. І ми дякуємо тим донорам посмертним, які погодились на це, да, їх родини і близькі. От. І стільки є і різних інших викликів, в тому числі навіть із сімейною медициною. Зменшується населення, але збільшується попит. І не завжди один сімейний лікар встигає навіть на то все задеклароване населення, що у нього є. Тут треба спрацювати громадам. Однозначно. Тому що молодий спеціаліст не поїде в лікарню, яка б вона гарна не була, в яких гарних умовах, якщо йому просто немає де жити. Якщо громада не простимулює його організацію побуту, а якщо він приїжджає з сім'єю, з маленькими дітьми, тобто вони зараз, наші молоді люди, досить грамотні, вони шукають зразу, чи є поблизу школа, чи є поблизу садочок, чи зможе він десь працевлаштувати свою жінку, якщо вона не медик. Бо в ідеалі, якщо два медика, то це взагалі для району дуже-дуже добре. Це супер. Да. І тому треба розробляти програми. Колись у нас були такі програми місцевих стимулів. Ми, до речі, їх придумали ще в 2011 році, і громади підхопили, а потім вся Україна. Вони успішно працювали. Сьогодні треба повертатись до них. Просто сказати молодому спеціалісту, якщо ти приїдеш, то я десь тобі знайду житло, не працює. Працює. Ось до є житло, ось до фотографія, ми готові його тобі надати, приїжджай. І друге, те, що я завжди пропоную головним лікарям, які до нас звертаються з пропозиціями, мені потрібні кадри. Я розумію, ми всім надали можливість зайти як базові центри інтернатури. Завлеч потім цього фахівця, щоб він від тебе не уїхав, тому що відмінилися тепер вже відпрацювання там 3-5 років. Да? Він закінчив інтернатуру і сказав до побачення цій лікарні. Це вже справа органів місцевого самоврядування, безпосередньо керівника лікарні, якщо він зацікавлений в таких кадрах. Медуніверситет, коли закінчується 6-й курс і розпочинається підготовка до інтернатури. Звертайтесь до медуніверситету, він завжди відкритий. Презентуйте свою лікарню, презентуйте житло, презентуйте інші бонуси, які може надати громада. Соціальні послуги, які ви можете, пакет такий соціальний, як в Європі існує. Що може надати громада? От я зверталась, є приклади того ж Ладижина. Чудовий приклад. Він залучив фахівців, вони до нього приїхали. Бо для молодої людини, яка навчалась в Інсі, що таке Ладижин, ми з вами розуміємо, да, що це 60 хвилин і ми в Ладижині. Але для молодого фахівця це край географії. Тобто йому треба показати... Це ми про Ладижин говоримо, що край географії. А як там Бершень чи Чільник? Тому є реклама – двигатель прогресу. Завжди говорили. Рекламуйте ваш заклад, рекламуйте вашу громаду, рекламуйте можливості. І тобто оті наглядові ради, які мають бути створені у лікарнях, вони й можуть також впливати на цей процес. Так? І вирішувати всі ці питання і по залученню кадрів, і по тих бонусах, і те, що вони можуть чим зацікавити, що приїхали фахівці молоді. На завершення. 24-й рік почався із навчань. Те, що ми постійно говоримо, що сьогодні медперсонал і медсестри, і лікарі мають постійно навчатися. І тут йшлося якраз, медики освоювали надання допомоги при хімічних загрозах. Це виклик війни і це необхідність, тому що війна? Да. Чи багато медиків пройшли це навчання? Наскільки воно було цікавим і наскільки корисним? Ну, хай не пригодиться, але... Умовах надання допомоги в військовий час досить актуальна для того, щоб медики були готові до викликів. Викликів чого? Коли до тебе поступає не планово пацієнт, чи привезли там по швидкій, ну хай 10 пацієнтів, да, за добу. А коли до тебе за годину, якщо, не дай Боже, щось трапилось, поступило 100 чи 200 пацієнтів.
це сортування, це маршрут пацієнта по лікарні, це скоординована робота бригад реаніматологів, травматологів, опікових хірургів, терапевтів, тих же кардіологів і так далі, і робота іще і психолога на місці у приймальному відділенні. Така координація роботи, плюс також стрес свого роду, і до нього треба бути готовим. Да. Ми бачили 14 липня 22-го року. Ми спрацювали, але у мене є певні, були певні зауваження по тому, все знали, все вроді би могли, все було хорошо, але ізнутрі я вже знаю, що трошечки певні було. Певні нюанси, які можна покращувати, і потрібно бути готовим тому, сьогодні до будь-яких викликів. Да, ми готові до співпраці. От це навчання, яке проводилось зараз на базі одної із закладів, це пропозиція була французького посольства, і це організація міжнародна МЕХАТ, яка займається якраз ліквідацією надзвичайних ситуацій, і вони на практиці, на стимуляції, на стимуляційних центрах розказали, показали, як це відбувається, як організувати процес у лікарні. Там були керівники на рівні начмедів і зав приймальному відділенні. Да? Дві ключових особи, які би мали розгорнити цю ситуацію. Але це не перше і не останнє таке заняття. Тобто це ж певний протокол. Якщо ти знаєш, що ти маєш робити крок за кроком, якщо це все відпрацьовано, тоді легше справлятися. І він єдиний будь-якими. Для всього світу. Так весь світ живе по цьому єдиному протоколу про реакцію на надзвичайні ситуації. От і все. А нам треба вчитися. Пані Ольго, треба вчитися. І потрібно, вашими словами, і потрібно бути готовими до всього. І вінницькі медики, направду, навчаються. І напевно, що 2 роки війни – це виклик, і 2 роки ковіду. Але я розумію, скільки ось ці 4 роки, як стрімко змінюється медицина. Хай так буде надалі. І наші вінницькі медики успішно надають допомогу будь-кому, будь-де і будь-в який час. Ну, а для нас, напевно, потрібно пам'ятати і берегти своє здоров'я і ставитися до кожного, до членів своєї родини, особливо тепло, бути чуйним, бережіть себе. Дякую вам, пані Ольго. Нагадую нашим телеглядачам, що в студії була директорка Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації Ольга Задорожна. Бережіть здоров'я, профілактуйте, дізнавайтесь нову інформацію і не сидіть своєю проблемою вдома. Дякую вам, будьте здорові. Дякую вам, пані.